Ну тепер, власне, навіщо ми це все описуємо? У нас є спеціальні пристрої, які дозволяють породжувати лінійні рекурентні послідовності над скінченними полями. Ці пристрої звуться регістром сугу з лінійним зворотним зв'язком. От. Але я буду часто просто писати лінійний регістр сугу. Або користуватись взагалі англійською нотацією. Це все те саме. Коректніше казати так, простіше казати так. Це справедливо завжди. Значить, що таке регістр сув? Значить, це спеціальна схема обчислень. Її от електронщики, власне, вигадали. Я буду подавати не так, як в електрониці, а трохи простіше. От. Значить, ну, як воно виглядає? Значить, є у вас n комірок. Так. Елементи комірки — це елементи поля FQ. Тобто буде S0, S1, S2, S3, Sn-1. Далі на кожному такті з кожної комірки знімається відповідне значення. Множиться на відповідний коефіцієнт. То тут буде А0, тут буде А1, тут буде А2, тут буде А3, АН-1. Результати відправляються на суматор. А далі значення з суматору виштовхує оце значення на вихід, як значення, яке згенерував даний регістр. Все зсувається на одну комірку, в останню комірку заходить ось ця лінійна комбінація. Ну, власне, як можна побачити, регістр точнісінько реалізовує лінійну рекурентну послідовність, як ми її визначили перед цим. От. Вас я ну, тепер ось ці вектори ST, ну, вже їх логічно називати станами регістру. І далі я буду саме так називати завжди. Тобто це стан регістру у момент T. Відповідно, S0 — це буде початковий стан регістру. От. Ну і тут треба сказати те, що я забув сказати в попередній частині, що у вас уся послідовність лінійно рекурентна визначається двома речами. В першу чергу, це набором коефіцієнтів А, які задають зворотній зв'язок. Так? І по-друге, початковим станом основи. Тобто навіть якщо у вас є регістр, в якому зафіксовано ці коефіцієнти А, а коефіцієнт А зафіксовано зазвичай, так? От. Це якийсь констант, який вам надав. То регістр буде генерувати різні послідовності в залежності від того, що йому запхати у початковий стан. Так? Відповідно, кожен регістр буде генерувати Q в степені N різних послідовностей. Завжди. От. Тепер дивіться, чому нам важливо, щоб А0 не дорівнював нулю для того, щоб не було перед періодом. Так? От нехай у вас А0 дорівнює нулю. Як буде виглядати регістр? Ну, у вас будуть тут якісь точки зйому. А з першої комірки ви нічого не берете, тому що 0 дорівнює 0, тобто це значення ігнорується. Так? І виявляється, що ось це пішло на вихід. Це початкове значення, яке було в цій комірці. А далі у вас тут регістр, в якому просто на одну комірку менше. І в нього ця точка зйому є, і він працює як повноциклове. Ну, не як повноциклове. Просто як суто періодичне. Так? От, якщо у вас і тут точки зйому нема, ну добре, у вас перед період на дві комірки і регістр ще меншого розміру, який працює. Да? От.
Тобто вимога, щоб в нас обов'язково був зйом з першої комірки, для того, щоб у вас не було передперіоду, ну тут стає наглядно. Якщо цієї точки зйому нема, то у вас просто регістр меншого розміру. А ці перші значення, вони є передперіодом. Добре. Так, давайте ще одне значення напишемо. Циклова структура регістру – це кількість та періоди усіх послідовностей, які він генерує. Циклова структура містить завжди щонайменше два значення, тому що нульовий вектор задає вам завжди нульову послідовність. Так? А все інше може вкладатись в один єдиний цикл, який буде просто зсуватись, так, а може розбиватись на якісь підкласи послідовності, які будуть одне від одного відрізнятися лише циклічним зсувом початкового стану, скажімо. Так? Ну там ще є якісь. І тут, ну, простіше просто приклад розібрати, як виглядає циклова структура регістру. От. Найголовнішим скінченним полем для нас завжди є поле F2. Сподіваюсь, зрозуміло чому. Бо ми працюємо з бітами завжди. Для поля F2 картинка для регістру, вона спрощується чому? Тому що які в нас були коефіцієнти? 0 та 1. От, якщо 0, ми просто не малюємо точку зйому, якщо 1, просто малюємо дробну суматору, все. Ну от, розглянемо регістр ось такий. Значить, в нього 4 комірки. В нього... точки зйому з першої, другої та четвертої. Ну, відповідно, вихід. Ось такий, як він. Тобто послідовність, яку він задає, вона описується рекурентним співвідношенням Sn плюс 4. Це буде Sn плюс 3, XOR Sn плюс 1, XOR Sn. Ну, тому що, знову таки, це 0, 1, 2 і 3. Так? І це відповідає ось цим індексам. Да? От. Дивимося, що треба робити. Наберемо якесь початкове значення і дивимося, що виходить. Що почнемо зі значення 0,0,0,1. Значить, що буде генерувати цей регістр? Значить, на першому такті ми беремо суму першого, другого і четвертого біта і штовхаємо регістр. Тут буде 0 плюс 0 плюс 1. Відповідно, все зсувається 0,0,1, а сюди заходить і ця сума. Одиночка. Ні. Ну, береш перший, другий, четвертий біти. Їх сума дорівнює чому? Ну, 1. 11. Тепер цей біт виштовхуєш, ці три біти зсуваєш, останню комірку записуєш свій. Так? Сядь м'ят. Далі, знову перше, друге, четверте. Одиниця. Зсуваєте 0,1,1 і знову одиниця. Далі, тепер перше, друге, четверте в сумі дають 0. Так? Тому знову зсуваєте. І сюди заходить 0. Чого ми зсуваємо? А? Чого ми зсуваємо? Ну так він працює. Він зсуває стан, і кожного разу ось ця комірка, вона вилітає на вихід. А чого 1? Хоча допісно 1? Не 1, а сума зворотнього зв'язку. Ну, в тебе було 0,0,0,1. Чому дорівнює зворотній зв'язок? Сумі першого, другого і четвертого біту. Так? От.
Тому воно все сунулось і одиничка записалась. Потім знову все сунулось, знову зворотній зв'язок записався. Знову все сунулось, зворотній зв'язок записався. Угу. Yeah? А що далі? Знову перше, друге, четверте дає вам 0. Так, то буде 1, 1, 0, знову 0. Перше, друге, четверте знову дає вам 0. 1, 0, 0, 0. А потім, потім перше, друге, четверте дорівнює одиничці. 0, 0, 0, 1 і все. Цикл замкнувся. Тобто ось це набір станів, які генерують вам один з класів послідовності, який дає цей реєстр. Так? Ну, власне, послідовність, яка генерується усього. Це буде 0, 0, 0, 1, 1, 1, а потім знову 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 1 і так далі. Да? Тобто послідовність — це ж перший біт, який виштовхується. От. Ну, бачимо, тут у нас буде послідовність періоду 6. Yeah? Давайте інше стане розглянемо. Скільки у нас взагалі стане? 16. Скільки ми будемо розглядати? 15. 15. Нульовим розглядати. Ми його не пишемо до кінця, розглядати ми його не будемо. Так, дивимось. А що буде, якщо почати зі стану 0010? Знову, перше, друге, четверте дають вам 0 у зворотньому зв'язку, то буде 0, 1, 0 і сюди 0. Перше, друге, четверте дають вам одиничку. 1, 0, 0 і тут одиничка. І нарешті перше, друге. А, ну так, все. Значить, перше, друге, четверте дає 0. То буде 0, 0, 1, і знову 0, та-дам! Цикл завершився. Mm-hmm. Бачите, тут же послідовність періоду 3 генерується, так? 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 1, і так далі. Добре. Давайте з такого початкового стану почнемо. Ну, це інверсний до цього стану. 1, 0, 1. Значить, знов-таки, зсуваємо. Перший, другий, четвертий дорівнює одиничці. Буде ось так. Перший, другий, четвертий дорівнює нулю. Буде 0, 1, 1, і тут 0. І тепер перший, другий, четвертий дорівнює одиничці. Буде 1, 1, 0, і з 1. І тадам, воно знову замкнулось. Так? Другий клас послідовності періоду 3, який генерується нашим реєстром. Так, тепер 0, 1, 0, 1. Угу. Значить, перше, друге і четверте в сумі дають 0. Угу. То буде 1, 0, 1 і тут 0. А тепер перше, друге і четверте в сумі дають 1. Одиничку. Угу. То буде 0, 1, 0, 1. Та-дам! Воно знову зациклилося. То тут буде клас послідовності періоду 2. От, ну і два останні стани. Я дозволю собі не розписувати, як вони генеруються, так? Якщо у вас початковий стан з них одиниць, то будете завжди одержувати одиницю. Якщо у вас початковий стан з них нулів, то будете завжди одержувати одиницю. Так? Ну ось, фактично, це є циклова структура. У вас є один клас послідовності, які дають період 6, два класи послідовності, які дають період 3, один клас послідовності, який дає період 2, і два класи послідовності, які дають період 1. Так? От. Найбільший період, як ви бачите, ми одержали, якщо подали на вхід оцей вектор 0001. А всі інші періоди є дільниками цього великого періоду. І це не співпадіння. Насправді так і повинно бути. І це ми зараз будемо доводити. Ну, власне, яку задачу ми зараз будемо намагатись розв'язати послідовно? Нам потрібні послідовності якомога більшого періоду. Ми встановили, що якомога більший період за q в степені n-1, і треба якимось чином цього досягти. Як цього можна досягти? Або підганяючи спеціальний початковий стан, або підганяючи структуру зворотного зв'язку. Далі, як побачимо, треба підганяти структуру зворотнього зв'язку.
Але почнемо розбирати зі станів. Отже, новий термін. Імпульсна функція. Лінійного регістру суму. Це така послідовність, яку він генерує з початкового стану 0,0,0,0,1. Значить, я буду її позначати де із рискою. Це початковий стан 0, це буде 0,0,0,0,1. Ну, власне, чому вона і зветься імпульсно, тому що ну, з точки зору схемотехніки у вас нічого не було, а потім хлопець імпульс. Так. От. Ну і що ми про неї знаємо? Лева перша. У довільному регістрі. Стан dm дорівнює стану dt, тоді, коли супроводжуюча матриця в степені m дорівнює супроводжуючій матриці в степені t. От. Ну, це двостороннє твердження. В один бік воно доводиться елементарно. Як ми показали. У вас dm це a в степені m d0. Відповідно, якщо у вас a в степені m дорівнює a в степені t, то і ці вектори повинні співпадати. Так? Не? Give me some reaction. Ось. Тобто в цей бік воно елементарно, в той бік трохи складніше. Тобто нехай у вас є ось таке співвідношення, так? Так, зараз. Ну, власне, так. Значить, з того, що у вас dm дорівнює dt, ми знову маємо, що а в степені m а, да, все, згадаю. Значить, це ж два стани, так? Якщо ви починаєте з однакових станів, ви далі будете одержувати лише однакові вектори, так? Тобто звідси випливає, що d з номером m плюс t для довільного t дорів... А, так, t, не можна t, нехай k буде. От, t плюс k так, для довільного k. Ням? Знов таки, зворотній зв'язок фіксований, початкові стані фіксовані, відповідно, будуть однакові стани на d, на кожному кроці. От, відповідно, звідси ми маємо, що a в степені m на dk буде дорівнювати а в степені n на dk. Ну, це елементарно одержується. Yeah. От. Ну, або що те саме. Так, а що n? Що n? T. А в степені m мінус а в степені t умножити на dt. Це у нас нульовий вектор для довільного. Так, що Т? Що Т? Для довільного К, яке більше буде рівня 0. Ось що значить на самому початку поміняти індекси не так, як в тебе в конспекті. Все, і пішло. От. Так от, коли ми починаємо розглядати імпульсну функцію, що ми кажемо? У вас перший n станів імпульсної функції лінійно незалежні. Обов'язково. Тому що у вас
Давайте тут спробую втрутитись. Ось вектор d0. Це буде 0, 0, 0, 0, 0. І решта. 1. Вектор d1 буде 0, 0, 0, 0, 1. А тут якесь значення, не знаю яке. Так. Потім вектор d2 буде 0, 0, 0, 1. А тут ще якесь значення, не знаю яке. Так. Ну і десь нарешті вектор dn-1, це буде просто одиниця, а тут якісь значення. Ну, косарило в мене вийшло, але ви бачите, що ось тут на діагоналі одиничка стоять. Якщо візьмете матрицю ось цих векторів, то в неї визначник один. Ці вектори лінійно незалежні. Не? От. Відповідно, це лінійно незалежні вектори. Їх n штук. І всі вони є розв'язками цієї системи рівнин. Так? Відповідно, будь-яка їх лінійна комбінація є розв'язком цієї системи рівнин. А якщо у вас n лінійно незалежних векторів n вимірних, і ви берете всі їх лінійні комбінації, що ви одержуєте? Усе поле, ну, усе векторний простір FQ в степені n. Тому що ви будь-який вектор можете виразити через ці початкові вектори до 0 до n. Тобто з того, що вони всі лінійно незалежні. Випливає, що будь-який вектор x з поля FQ в степені n є розв'язком цієї системи рівнянь. Ну а далі я знову апелюю до ваших знань з лінійної алгебри. В якому випадку це можливо? Коли абсолютно всі вектори є розв'язками системи лінійних рівнин. Однорідною. Коли ось ця матриця є нульовою. Тобто це рівняння веде 0 на щось дорівнює 0. Бо якщо вам матриця не є нульовою, то в неї ранг не дорівнює нулю. Відповідно, там є фундаментальна система розв'язків, яка є під простором. Строгим під простором, причому. І розмірність цього під простору буде n-ранг. От. І лише в то, ну, то есть, а оскільки у нас усі вектори є розв'язками, тобто розв'язками є система розмірності n, то виявляється, що a в степені f мінус a в степені t. Це повинно бути нульова матриця. Да? Зауважу, окремо зауважу, що ми ніде не постулювали, що у вас тут повинні бути суто періодичні послідовності. Так. Тобто ми ніде не використовували, що у вас А0 не дорівнює нулю в нашій послідовності. Це справедливо для будь-яких періодичних послідовностей. Да? От. Далі з цього ми починаємо викручувати теорему навіть цілу. Це, давайте теорему. Так. Теорема. Значить, пункт перший. Мінімальний період довільної послідовності, яку генерує лінійний регістр, є дільником мінімального періоду імпульсної функції. От. Ну, звідси автоматично випливає, що мінімальний період імпульсної функції – це найбільший з усіх мінімальних періодів послідовності, які генеруються регістром. Бо всі інші є його дільниками, інакше не буде. Так, і друге. Якщо А0 не дорівнює нулю, тобто у вас суто періодична послідовність, то мінімальний період імпульсної функції
вирівнює порядку, супроводжуючи матриці А. Давайте доводити. Так, перше, що треба сказати, що каже мій конспект. Якщо у вас R – це мінімальний період імпульсної функції, то там буде виконуватись ось щось на кшталт цього. Зараз це покажу. Так. Значить, то нехай R – це мінімальний період імпульсної функції. Ось, значить, з цього відповідно випливає, що для довільного t стан dr плюс t дорівнює стану dt, ну, тому що це період, так? З нашої лемми випливає, що якщо у вас два номери дорівнюють, то і степені матриці А відповідно дорівнюють, так? Тобто А в степені R плюс T дорівнює А в степені T. От. А звідси випливає, що для довільної іншої послідовності, яку генерує період із заданою супроводжуючою матрицею, маємо, що S з номером R плюс T дорівнює S з номером T. Угу. Ну, я тут пишу без станів, але зрозуміло, що тут для станів справедливо і без станів справедливо. Ось. Ну, звідси випливає, що у вас R є період S, а всі періоди поділяються на мінімальний період. Да? Значить, ще раз, я тут не скорочую на А в степені T, тому що А може бути вираженою матрицею, скорочувати до неї не можна. Так? От, але нам достатньо того, що у вас довільний стан, от, стан ST, так, це А в степені T помножити на S0 завжди. Ось. Ну, відповідно, з рівності цих степенів матриці А випливає рівність цих степенів, цих станів для послідовності S. А це в нас для довільного T. Тому R є періодом за означенням. Ось. Ну і знов-таки, всі періоди діляться на мінімальні, тут все як було. Так, тепер що буде, якщо у вас послідовність суто періодична? Значить, якщо у вас А0 не дорівнює нулю, матриця А не виражена, і тоді можна тут сміливо скорочувати. Так? Маємо, що А в степені R це буде одинична матриця. А тоді за означенням порядку, якщо у вас елемент в якійсь степені дорівнює одиничному, то ця степень повинна ділитись на порядок. Згодні? Це відповідно блок. І випливає, що R поділяється на порядок матриці А. З іншого боку, імпульсна функція – це така сама рекурентна послідовність, яку породжує регістр. Так? А ми довели, що усі такі послідовності, усі їх мінімальні періоди є дільниками порядку матриці А. Це в попередній частині було. Так? То з іншого боку, R є дільником порядку А, тому що R – це мінімальний період певної послідовності, яку генерує наш регістр. Ну і з цього всього випливає, що R повинен дорівнювати порядку нашої матриці. Да? Ну і що ми бачимо? Що? Якщо вам вже закортіло одержати найбільш великий період, який ви можете одержати, але коефіцієнти А у вас зафіксовано, то єдине, що ви можете зробити, це загнати імпульсну функцію. Так? Або будь-який стан, який генерується у циклі імпульсної функції. От. Це буде послідовність найбільшого можливого періоду, який може згенерувати даний регістр. Так? От. Але при цьому сама ця послідовність залежить від того, який порядок у вашої супроводжуючої матриці. А він може бути який завгодно. Одиницею не може бути, а двійкою, наприклад, може. Так? От.
Відповідно, для того, щоб одержувати послідовності максимально можливого періоду, треба щось зробити з матрицею А. Треба щось зробити з коефіцієнтами зворотного зв'язку. Так, ну і тут саме час зробити ще паузу.